У селі Сімер, що належить до Перечинської територіальної громади, в рамках програми президента України «Велике будівництво» побудували сучасну амбулаторію, що відповідає всім стандартам. Вона збудувалась за рік часу, тобто у 2020 році вона була здана в експлуатацію у грудні місяці. Досить такими швидкими темпами забудовник нам її зробив. Зробив досить якісно, ми задоволені. Наразі в амбулаторії працює, вона розрахована до двох сімейних лікарів. Наразі працює один сімейний лікар. Також ми взяли лікаря-інтерна, який наразі в нас проходить стажування. Заклад обслуговує три населені пункти громади, а саме Сімер, Сімерки та Ворочево. Тут жителі сіл мають змогу скористатися послугами сімейного лікаря та зробити деякі діагностичні аналізи. Ну, амбулаторія забезпечена всім необхідним, лікарі мають устаткування, також маємо телемедичне устаткування, закуплене за кошти державного бюджету, тобто воно йшло, все устаткування, лабораторія, плюс це телемедичне устаткування, це все було закуплено в межах цього будівництва для потреб амбулаторії. Наразі тут надають лікувальні послуги в просторих кабінетах та мають для цього все необхідне. Також лабораторна діагностика – це загальний аналіз крові. У нас є сучасний гематологічний аналізатор автоматичний виробництва Франції. Маємо біохімічний аналізатор. Це на первинці ми виконуємо глюкоза, як в народі кажуть, цукор крові, так, холестерин, також швидкі тести повністю, гепатити, СНІД, вагітність, електрокардіограма, ну і інші, які, в принципі, має забезпечити лікар сімейної медицини. Ну, у нас є це можливість зробити. Задоволені оновленими умовами і лікарі. Мені дуже подобається, особливо з нового року, коли ми перейшли тут працювати. Тут всі умови складені для того, щоб як для лікарів, медперсоналу, так і для пацієнтів. Люди, я думаю, дуже задоволені, тому що в нас є де черга не така, що один над одним стоїть, а є приміщення, коридор, де можуть посидіти. Для дітей є навіть тоді ігрушки, ми приносили, щоб вони погралися. Тепер жителі Перечинської громади можуть лікуватися в хороших умовах та мають для цього все необхідне.